Добрий вечір. В ефірі програма «Тема дня». У студії працює Наталія Ячкалова. Півтора роки триває реформа судової системи. Цього року в областях мають оптимізувати місцеві суди. Чого чекати жителям Миколаївщини і чи стане судова система ближчою до звичайного українця? Спробуємо розібратись сьогодні. У нас в гостях суддя, спікер Жовтневого районного суду Миколаївської області, кандидат юридичних наук Сергій Глубоченко. Вітаю вас, пане Сергію, у нас в студії. Добрий вечір. Ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас, шановні телеглядачі, виникнуть запитання до нашого експерта, будь ласка, телефонуйте під час ефіру у студію за номером телефону 47 74 72. Він з'явився щойно у вас на екранах. Отже, це не перша судова реформа за часів незалежної України. Але остання, про яку ми будемо говорити сьогодні, впроваджує найбільше змін, які кардинально торкнулися не лише практичної діяльності суддів, юристів, адвокатів, а й стосуються, в першу чергу, громадян, які намагаються захистити свої права та інтереси в суді. Як прокоментував мету реформи і необхідність оновлення суддівського корпусу міністр юстиції України Павло Петренко, перебуваючи торік з робочим візитом у Миколаєві, прошу подивитись. Проводимо судову реформу, вважаю, що це одна із найбільш важливих і фундаментальних історичних реформ для країни. Або ми отримуємо чесний, незалежний, справедливий суд, суддею, які захищає базові права людини, або у цієї країни не буде майбутнього. І я дуже розраховую, що конкурси і повне перезавантаження судової системи повинні дати свій результат. Українці в це не вірять, дуже сильна зневіра, але у нас іншого шляху немає. Я дуже розраховую на успішність цієї реформи, для якої ми приклали дуже багато часу, зусиль і власних думок і енергії. Тому судова реформа має відбутися, вона має бути такою, що потім за суддів, які прийдуть в систему, нам буде не просто не соромно, ми будемо гордо їх називати «Я ваша честь». Зараз ми допустили до професії судді від Верховного суду до місцевого суду людину, яка має досвід роботи з юридичною професією, і це не обов'язково повинен бути суддя. Це може бути адвокат, науковець. Ми дали можливість прийти на цю професію людям з новим мисленням. Це була моя принципова позиція, коли ми приймали судову реформу. Що старих суддів ти ніколи не перевчиш. На конкурс нехай приходять науковці, адвокати і формують нову судову систему. І, в принципі, так зараз відбувається. Отже, пане Сергію, які зміни у судову систему вже було внесено і які на нас чекають у цьому році, будь ласка? Зрозуміло. Прийняті в рамках судової реформи нові Цивільний процесуальний кодекс України, Кодекс адміністративного судочинства України та Господарський процесуальний кодекс України. Суттєво змінились і норми Кримінально-процесуального кодексу України. Якщо ми візьмемо на прикладі Цивільного процесуального кодексу України, то порівняно з минулу редакцію кодексу введено інститут врегулювання спору за участю судді. Ми також відчули більшу відкритість до судової професії, оскільки до професії судді прийшли люди з різним світосприйняттям, а також з інших правничих професій. Ми це можемо побачити на прикладі Верховного суду, який розпочав свою роботу 15 грудня 2017 року. До складу Верховного суду за результатами конкурсу, який, до речі, був вперше в Україні проведений, увійшли судді не тільки судової системи, особи, але й адвокати та інші фахівці в галузі права. Що ще змінилося? В рамках судової реформи введена так звана монополія адвокатури. На наш погляд, на погляд суддів, це в свою міру може підвищити рівень самого представництва в суді. Президентом України в кінці грудня 2017 року винесена низка указів про ліквідацію та реорганізацію місцевих загальних судів, господарських судів та апеляційних судів. Ми в цьому році чекаємо початок діяльності цих судів та в рамках реформи введення електронного суду. Тобто за реформою передбачено створення трьох судових ланок замість чотирьох?
Так, з 15 грудня 2017 року, з моменту початку діяльності Верховного суду, припинили свою діяльність Вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних і кримінальних справ, Вищий адміністративний суд та Вищий господарський суд України, які виконували функцію четвертої гілки, третьої гілки, вірніше, гілки касаційної інстанції. Якщо ми візьмемо на прикладі суду загальної юрисдикції, то перша інстанція – це районні, міськрайонні, районні в містах та міські суди. Друга інстанція, друга ланка – це апеляційні суди, тобто куди наші громадяни мають право подати апеляційні скарги на рішення суду першої інстанції. І третю – гілкою, третьою ланкою, це є на сьогодні Верховний суд, в складі якого діють касаційні суди. Раніше була так звана подвійна касація. Працювали вищі суди і працював Верховний суд України, який так само виконував функцію касаційного суду. Тобто на сьогодні існує три ланкова судова система. Це перша – районні, міськрайонні, друга – апеляційні і третя – Верховний суд. Пане Сергію, у рамках судової реформи в Україні планують ліквідувати всього 142 місцевих загальних суди і утворити 74 окружні. Скільки судів планується оптимізувати на Миколаївщині? Дійсно, низкою указів президента України, датовані груднем 2017 року, ліквідовані та реорганізовані шляхом злиття 142 місцевих загальних суди і утворено 74 окружні суди. В нашій області з 25 районних у містах, міськрайонних та міських судів утворено 8 окружних судів. Це Баштанський окружний суд, Вознесенський окружний суд, Миколаївський окружний суд, Первомайський окружний суд, Снігурівський, Южноукраїнський окружний суди, а також перший окружний суд міста Миколаєва і другий окружний суд міста Миколаєва. Крім цього, утворений окружний господарський суд Миколаївської області шляхом ліквідації господарського суду Миколаївської області та утворений Миколаївський апеляційний суд в апеляційному окрузі, що включає Миколаївську область з місцем знаходження в місті Миколаєві, та ліквідований апеляційний суд Миколаївської області. А чи це укрупнення якось перетинається, чи, можливо, пов'язане зі створенням об'єднаних територіальних громад? І за яким принципом відбувається ця оптимізація? Якщо ми візьмемо на прикладі другого окружного суду міста Миколаєва, до складу якого увійдуть Жовтневий районний суд Миколаївської області, Ленінський районний суд міста Миколаєва та Корабельний районний суд міста Миколаєва. Відбулось укрупнення цих судів за принципів прокуратури. В нашому районі, вірніше в місті, є перша, друга місцеві прокуратури і до другої місцевої прокуратури якраз і включені Ленінська прокуратура, Корабельна і Жовтнева. Мабуть, за принципом прокуратури. На мій погляд, укрупнення, які ми побачили в указах президента, не пов'язані з територіальними громадами, які добровільно об'єднані. І все ж таки, чи вдасться після реорганізації наблизити суди та правосуддя до людей? Ну, давайте на прикладі подивимося Баштанського окружного суду. За указом президента України створений Баштанський окружний суд у Баштанському, Казанківському, Новобузькому районі Миколаївської області із місцем знаходженням в місті Баштанці, в місті Новому Бузі та селище міського типу Казанці Миколаївської області. Отже, після початку діяльності нового окружного суду почне діяльність, вірніше, всі суди, це Баштанський, Казанківський і Новобузький, припинять свою діяльність і будуть вимушені передати всі справи, які перебувають у них на розгляді, до новоствореного окружного суду. Яким чином це буде відбуватись, поки що невідомо, оскільки процедура Державної судової адміністрації ще не анонсована, тобто порядку ще не затверджено. Сергію, тобто, якщо людина проживала, наприклад, в селі Доброму Баштанського району і могла звернутися до себе в Баштанку, в суд, або візьмемо Казанківський. Так.
І тепер їй доведеться їхати в Баштанку із села Казанківського району, щоб подати там якусь там скаргу, чи можливо заяву, чи можливо там позов до суду. Їй доведеться їхати у якийсь інший район? Зрозуміло. З урахуванням того самого указу про утворення судів, Баштанський, наприклад, окружний суд, в нього місце знаходження три зазначені. Це місто Баштанка, місто Новий Буг та селище міського типу Казанка. Тобто президентом і Радою реформ було запроваджено наступне, що громадяни не будуть жодним чином позбавлені в доступі до правосуддя, і вони, проживаючи в селищі міського типу Казанка, як і раніше, як і зараз, будуть звертатись до того самого суду, але він буде мати назву Баштанський окружний суд з місцем знаходженням в селищі міського типу Казанка. Мабуть, це буде будівля суду. Будівля суду залишається, тобто люди, які будуть приймати ці листи, документацію, я не знаю, там позови, скарги, і передавати далі, чи як буде відбуватися цей процес? Ну, на сьогодні процедура поки що нам невідома, але в правничих колах і в колі Державної судової адміністрації України є така пропозиція стосовно того, що з моменту початку діяльності електронного суду громадянин, який проживає, наприклад, в селищі міського типу Казанка, звертається до цього суду з позовною заявою, наприклад, про розірвання шлюбу. Відповідальний працівник, який окружного Баштанського окружного суду, який знаходиться в приміщенні в селищі міського типу Казанка, він прийме цю позовну заяву, переведе цю позовну заяву з паперового вигляду в електронний. Ця заява буде передана, так би мовити, в головну будівлю Баштанського окружного суду, де відбудеться авторозподіл цієї справи, і справу буде розглядати той суддя, який знаходиться в приміщенні селища міського типу Казанка. Мабуть. Тобто і судді також залишаться там, де вони сьогодні, чи ні? Мабуть так. У результаті укрупнення судів, чи вже зрозуміла процедура, як будуть передаватись справи від старих судів новим? Наприклад, кримінальні, так? І які вже розглядаються в судах? Чи вони будуть розглядатись заново новопризначеними суддями? Як буде відбуватися ця процедура? Зрозуміло, нам на сьогодні тільки те, що після початку діяльності нового окружного суду всі справи ліквідованого суду будуть передані на розгляд цього новоствореного окружного суду. Однак процедура передачі справ, я наголошую на тому, що на сьогодні невідома, не розроблений відповідний порядок. За загальним правилом, який діє на сьогодні, наприклад, у разі передачі справи визначається новий склад суду. Якщо ми візьмемо, наприклад, таку ситуацію, що у судді закінчились повноваження по здійсненню правосуддя, в нього залишається певна кількість справ нерозглянутих, ці справи передаються на новий авторозподіл, відповідно до системи авторозподілу судової справи. Справа передається на розгляд іншому складу суду, який розглядає справу, починаючи спочатку. Але ж для цього знову потрібен якийсь час. Тобто розглядав суддя там ту справу півроку, і тепер, наприклад, якщо 1 грудня, скажімо, стартує оптимізація, то, можливо, 1 листопада вже не будуть приймати ці позови. Чи як це має відбуватись? Але ж півроку пройшло, і знову суддя, поки війде у курс цієї справи, поки ознайомиться, поки там дослідить її, і знову це час. Разом існує така позиція в Державній судовій адміністрації, що разом з суддею, який з ліквідованого суду буде переведений до окружного суду, буде переїжджати, так, скажімо, переїжджати справа разом з ним, щоб не відбувався новий авторозподіл справи і справа не починалась розглядати з початку. Але це при умові, що суддя, який розглядає справу поки що в існуючому судді, який вже ліквідований указом президента, але ще не припинив свою діяльність, буде вже переведений до цього новоствореного окружного суду. Але це питання не одного дня, оскільки переведення судді здійснюється за процедурою, яка
дуже чітко виписана в законі України про судоустрій статус суддів, і вона доволі така об'ємна. Тому не виключається, що може відбутись і авторозподіл повторний. Але ж я кажу, що на сьогодні ця процедура не врегульована, тому однозначно говорити про те, що справи, які розглядались довго одним складом суду, будуть передані до іншого суду і почнуться розглядати спочатку, це зараз поки питання, скажімо так, риторичне. А як наші судді реагують на зміни? Ви знаєте, українські служителі Феміди на зміни, які відбуваються в державі, зокрема в судовій системі, реагують дуже стримано та з розумінням. Адже ми всі розуміємо, що нашій державі потрібні зміни, і в тому числі і зміни в судовій системі. До речі, чи сьогодні є потреба у кадрах, чи вистачає суддів сьогодні? Це доволі болюче питання. Доволі болюче, чому? Адже потреба в суддівських кадрах на сьогодні дуже висока. В 2016-17 роках відбулося так зване природне скорочення штатної чисельності суддів діючих, оскільки дуже велика кількість суддів скористали своїм правом на відставку і пішли у відставку. Візьмемо на прикладі наш апеляційний суд Миколаївської області. В цей період скористались правом на відставку велика чисельність суддів, майже половина від штату суддів Миколаївської області. І що ми маємо на сьогодні? Ми маємо на сьогодні, що в кримінальній палаті апеляційного суду Миколаївської області замість 20 суддів працює 4, якщо я не помиляюсь. Тобто збільшено фактично і навантаження на суддів. Судді фактично живуть на роботі, можемо так говорити. Ще одна проблема, яка є в нашій системі, це коли у суддів закінчився 5-річний термін перебування на посаді судді. Наприклад, ми візьмемо наш Жовтневий районний суд Миколаївської області. За штатом у нас працюючих 5 суддів. З них 3 лише суддів, які мають право здійснювати правосуддя. 2 суддів, зараз у них закінчились 5-річний термін перебування на посаді судді, і вони проходять відповідне кваліфікаційне оцінювання для того, щоб бути обраними безстроково. Ми маємо в нашому суді навантаження вдвічі більше, ніж таке, що було б, якщо б було суддів 5. До речі, оптимізація, вона якось вплине на кадрове питання? На мою думку, навряд чи вплине, оскільки це питання не одного дня. Щоб в процесі оптимізації це треба здійснити переведення судді. Переведення судді здійснює Вища кваліфікаційна комісія суддів. Після цього вносить подання до Вищої ради правосуддя України. І Вища рада правосуддя ухвалює рішення про переведення. Тобто це не одного дня справа, тому кадрове питання залишається. В нас є надія у суддів, що в судову систему зараз війде нова кров, оскільки вчора, 26 березня, стартувало навчання, спеціальне навчання кандидатів на посаду суддів, яке проводить Національна школа суддів України. Це потужний навчальний суддівський заклад. Наказом ректора зараховано 282 особи, якщо я не помиляюсь. Ці особи будуть проходити відповідне навчання протягом 3 місяців. Я приймаю безпосередню участь в спеціальній підготовці, оскільки є викладачем Національної школи суддів України і розробником спеціальних відповідних курсів. Тому є надія, що ці особи ввійдуть судову систему і трошечки кадровий голод так званий буде зменшений. Ну це не значить, що через 3 місяці ці особи одінуть мантії і будуть справляти правосуддя. Це також не одного дня справа. Після навчання в Національній школі суддів відбудуться кваліфікаційні іспити. Після кваліфікаційних стажування для цих категорій не буде осіб, оскільки це спрощена була саме для помічників суддів. Відбудеться відповідний кваліфікаційний іспит, потім конкурс,
потім рішення Вищої кваліфкомісії, а потім рішення Вищої ради правосуддя. Тобто це так само не один день, а потім місяць у президента для призначення цієї особи на посаду судді. Тобто ще чекати. Треба ще чекати. А ось Державною судовою адміністрацією України анонсовано скорочення штату суддів Господарського суду Миколаївської області. Чи пов'язане це якось з реформою та реорганізацією? Так, дійсно, Державною судовою адміністрацією на початку березня були направлені примірні штатні розписи господарських судів областей. І, за моєю інформацією, окружний Миколаївський господарський суд скорочується майже на 40-50%. На мою думку... Але чому? Начебто у них таке велике навантаження на суддів. Так, навантаження немаленьке у суддів нашого господарського суду. Однак Державна судова адміністрація брала якби за основу визначення штатної чисельності суддів відповідні строки розгляду модельної зразкової справи і нормативну чисельність штату суддів. На мою думку, трошки Державна судова адміністрація зарано анонсувала такі зміни, оскільки нещодавно, з 15 грудня, був введений в дію новий Господарський процесуальний кодекс України, який кардинально змінив процедуру розгляду справ в господарських саме судах. І тому там і збільшені за цим кодексом і строки розгляду справ, і порядок розгляду справ. Тому визначальним повинен бути чинник тільки після того, як вже господарські суди будуть працювати по цьому кодексу і будуть мати вже певні справи, з яких можна вже зробити висновок, чи то є модельна, чи не модельна. Думаю, що анонсоване скорочення не пов'язано з реформою, оскільки за реформою лише створений окружний господарський суд. У нас наша Миколаївська область не змінилася ні в розмірах, у нас не змінилась чисельність населення, не змінилась кількість суб'єктів господарювання. Тому, яка була кількість справ, вона така і залишається, але будемо сподіватися, що здоровий глузд переможе. Мені здається, що з кожним днем їх все більше, цих господарських справ. Скажу чесно і відверто, на власному прикладі справ дуже багато, і справи різноманітні, і такі, які навіть 3-4 роки вони не існували, таких справ. А вони зараз починають існувати. Чому я так кажу? Оскільки я 3 роки майже був без повноважень, Верховною Радою не здійснювалось моє призначення на посаду судді безстроково, президентом України таке призначення відбулося в минулому році, і я можу порівнювати ті категорії справ, які були до 2015 року, і які зараз існують в наших судах. Дуже складні справи і велика кількість. Багато. Багато. До речі, з апеляційним судом його оптимізувати не будуть, не перенесуть десь в Одесу, наприклад. Чи він залишиться тут у нас? Він залишиться у нас. Указом президента визначено місце знаходження апеляційного суду Миколаївської області. Він називається Миколаївський апеляційний суд в апеляційному окрузі, що включає Миколаївську область. Місце знаходження в місті Миколаєві. Тобто не треба буде нашим громадянам звертатись з апеляційними скаргами, наприклад, до Херсонської області чи до Одеської. Залишається Миколаївської області свій апеляційний суд. Але це що стосується загальної юрисдикції, загальних судів. Тобто, наприклад, справи про розірвання шлюбу, про стягнення аліментів, що пов'язані в справах, де приймають участь фізичні особи. Що стосується господарських судів і адміністративних окружних судів, то другою інстанцією, як і було, так і залишається, наприклад, по Миколаївській області, це Одеський апеляційний адміністративний суд і Одеський апеляційний господарський суд. Пане Сергію, раніше призначав суддів президент, а сьогодні знято з нього такі, мабуть, повноваження. Хто цим буде займатися? Так, дійсно, судовою реформою президент позбавлений можливості призначати суддів. На сьогодні добором кандидатів на посаду суддів займається Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка проводить в рамках добору відповідний конкурс, відповідні кваліфікаційні іспити, надає подання Вищій раді правосуддя. Вища рада правосуддя розглядає подання Вищої кваліфікаційної комісії, перевіряє правильність цього подання, правильність проведення добору.
та виносить рішення про подання про призначення на посаду судді президенту України. Президент України в цьому випадку буде мати церемоніальну функцію і протягом місяця зобов'язаний буде винести указ про призначення того чи іншого судді. Також запроваджена переатестація суддів. Її будуть проходити абсолютно всі? Чи є винятки? Скажімо так, що це первинне кваліфікаційне оцінювання всіх без виключення суддів України для підтвердження здатності здійснювати правосуддя. Що це дасть пересічному громадянину? Тобто він буде більше впевнений, що прийде чесний суддя, що це його кваліфікаційна комісія вже перевірила на всі 100? Можливо, так. Головний меседж проведення кваліфікаційного оцінювання суддів – це відновлення довіри громадян до правосуддя. Під час оцінювання судді перевіряється його знання в галузі права шляхом анонімного письмового тестування. Перевіряється його можливість, здатність виконати практичне завдання, тобто написати судове рішення, якщо це з цивільної юрисдикції, це рішення суду, наприклад, про позбавлення батьківських прав. Якщо це кримінальне, це вирок суду. Після цього вивчається Вищою кваліфікаційною комісією відповідними палатами, вивчається суддівське досьє, в рамках якого перевіряється і доброчесність судді, і його статки, і його здатність, і його різноманітні компетентності, які, за результатами якого виноситься рішення, що суддя здатний здійснювати правосуддя. Як часто будуть проходити таку переатестацію? Первинне кваліфікаційне оцінювання в межах закону про судоустрій статус суддів та відновлення довіри громадян до судової системи, він проходить один раз. Разом з цим, законом про судоустрій статус суддів передбачені періодичні оцінювання суддів. Самооцінка суддів, оцінювання суддів, наприклад, Національної школи суддів України, оскільки всі судді зобов'язані один раз на 3 роки пройти навчання в Національній школі суддів України. Це навчання складається з проведення відповідних тренінгів. За результатами тренінгів, які проводять судді-тренери, складається відповідна анкета на суддю, заповнюються певні сильні сторони, слабкі сторони і дається висновок щодо компетентності судді. Після цього цей висновок направляється Вищій кваліфікаційній комісії суддів для долучення до суддівського досьє. Тобто Вища кваліфікаційна комісія постійно буде моніторити здатність судді здійснювати правосуддя, як шляхом періодичних оцінок в Національній школі суддів, так і самооцінки. І оцінки колегами. Тобто колега судді також буде надавати таке оцінку діям анкетування суддів в межах суду. До речі, пане Сергію, якщо я правильно розумію, то реформа буде вважатись такою, що відбулася, це коли запрацює електронний суд. Нам обіцяють, що українці зможуть подати позов до суду, не виходячи з дому, що через інтернет зможуть брати участь у судових засіданнях. Для цього створять електронний суд. І коли це буде і як це буде відбуватись? Якщо ми будемо говорити про міських... 30% жителів Миколаївщини, мабуть, взагалі не мають комп'ютера і не знають, як на ньому працювати. Мені це відомо з власного досвіду, оскільки наш суд фактично обслуговує територію Вітовського району Миколаївської області. Це переважно сільські мешканці, навіть не переважно, а всі сільські мешканці, оскільки Вітовський район не має районного центру і обмежений в міських жителях. Якщо казати про міських жителів, так, мабуть, міський житель, зареєструвавшись в відповідній системі електронного суду, буде мати право дійсно через систему електронного суду приймати участь. Сільський мешканець обмежений буде в такому праві. Разом з тим, стосовно електронної системи, на сьогодні, в принципі, вже запроваджена система електронного обігу з учасниками справи. Адже учасник справи має право написати клопотання, заяву, відповідну заявку про те, що до суд місцевий буде обмінюватися електронними документами процесуальною стороною. Більшість учасників процесу залишають заявки про виклик до суду через смс-повідомлення. Стосовно електронного суду, який буде запроваджений змінами, що відбуваються за результатами судової реформи,
громадянин, сільський мешканець, наприклад, не буде обмежений в подачі заяви чи позову до суду в паперовому вигляді. Оскільки законодавство передбачено подача і в паперовому вигляді, і в електронному вигляді. Тобто він приїде, де от будівля суду є на сьогодні, він приїжджає туди, і там буде людина, яка відсканує і, власне, перенесе ці всі дані в електронний вигляд. Так, звичайно. Працівник канцелярії відповідний суду відсканує, переведе ці документи в електронний вигляд і буде здійснене. На жаль, у нас залишилась хвилина часу, не можу не задати це запитання. 15 березня набрав чинності незмінений кримінально-процесуальний кодекс України, тобто поправки Лозового. І начебто з 15 березня матимуть змогу поховати небіжчика лише за рішенням суду. Дуже коротко, будь ласка, часу немає. Зрозуміло. З метою посилення контролю судового за досудовим слідством саме були внесені поправки, так звані поправки Лозового. Це стосується не тільки судово-медичних експертиз трупів, це стосується всіх експертиз. Зараз, щоб провести судово-медичну експертизу, треба звернутися до слідчого судді. Однак, це не стосується всіх трупів. Судово-медична експертиза проводиться лише, якщо це так звані кримінальні трупи. Якщо особа померла на вулиці, невідомо встановити, що це за особа. Якщо особа раптово померла, якщо насильницька смерть. І стосовно цієї особи буде внесено в єдиний реєстр відомості про умисне вбивство. Скільки чекати людині отримати це рішення? Скажу з власного досвіду, в нашому суді не треба чекати. День в день розглядаються ці клопотання і особи отримують ухвали слідчих суддів і проводиться відповідна судово-медична експертиза. Дякую, Сергію, що до нас завітали. Дякую вам, шановні телеглядачі, що були з нами ці півгодини. Хай щастить вам. До побачення.